Російські спецслужби планували в перші дні травня влаштувати в Одесі провокації та заколоти. Для цього навіть намагалися залучити місцевий криміналітет. Про це заявили у Нацполіції України. Головна мета провокації – підірвати державність та дестабілізувати ситуацію в регіоні саме 2 травня, у річницю трагічних подій, коли протистояння проросійських і патріотичних сил закінчилося пожежею. Тоді у вогні на вулицях Одеси загинуло майже 50 людей. Нині силовики затримали підозрюваних. Власне, аби уникнути провокації, 2 травня в Одесі і запроваджують комендантську годину, яка триватиме 2 ночі та 1 день. Про ситуацію в Одесі та області розповість мій колега Назар Бурхан. На Одещині відносно спокійно. Напередодні в Одесі було чутно вибухи. Втім, в оперативному командуванні «Південь» запевнили це. Збройні сили України проводили планові артилерійські навчання в Чорноморській акваторії. Правоохоронці шукають диверсантів, мародерів та інших зловмисників. В області лише за добу перевірено більше 40 тисяч громадян та майже 30 тисяч автомобілів. Також попрацюють над тим, аби зупинити переміщення заборонених предметів. Росія активізувала в регіоні інформаційно-психологічну роботу, аби змусити одеситів панікувати. На Одещині продовжується психологічний тиск на населення прикордонних з Придністров'ям районів щодо погрози вторгнення російських військ з невизнаної республіки. У самому ж Придністровському регіоні Молдови Російська Федерація продовжує розповсюджувати інформацію через прокремлівські засоби масової інформації щодо загрози населенню регіону з боку України. Ситуація в регіоні повністю контрольована Збройними силами України. Нещодавно область отримала підсилення від західних партнерів – артилерійські установки протиповітряної оборони С-300, що дозволить краще захистити одеське небо. Та загроза повторних ракетних та авіаційних ударів залишається. Ми з вами дуже дивимося за тим, що відбувається у Чорному морі. Так ворог перегруповується, так ворог намагається активізувати повітряну розвідку. Ворог намагається загрожувати і продовжує загрожувати Одесі та області, іншим регіонам нашої держави, саме з акваторії Чорного моря, ракетними ударами. З 10-ї вечора 1 травня в Одесі та на її околицях буде запроваджена подовжена комендантська година. Закінчиться вона 3 травня о 5-й ранку. Це робиться для безпеки одеситів, адже буде 8-ма річниця вуличних протистоянь між проукраїнськими силами та прихильниками «Руського міра». Тоді 48 людей загинули, більшість згоріли у будинку профспілок. Тож одесити нині на 2 дні купують їжу та медикаменти. Треба безпечити наш город, тому що ми пам'ятаємо, що було які були события 2 мая на Куликовому полі, і ми не хочемо, щоб це повторилося і не було провокацій. Я підготувалася, я закупила продуктів, я купила корм, харьку. Як правило, такі довгі дні я уїжджаю до бабушки, і я стою з бабушкою в частному домі і допомагаю, в принципі, по огороду, по господарству. Типа, ну, в это время будем работать, то есть удаленно, ну и буду помогать. На період комендантської години Одеський залізничний вокзал буде зачинено, а приміські та міжобласні потяги скасовані і почнуть курсувати вже з 3 травня. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти», «Марафон», «Єдині новини».